цієї неділі на першій шпальті. Пан або пропав. Чим закінчився фінансовий експеримент першої шпальти? Чорний список. До яких банків не варто нести гроші? Ну, доходило до маразматичних прикладів, коли люди брали кредити в валюті, розміщали депозити в гривні. Жити по-новому. Навіщо Україні розвинений фондовий ринок? Розвитий фінансовий ринок – це доповнення до демократії або умови демократії. Долар або нерухомість. Який вид капіталовкладень надійніший? Ну і ще одне. Спецкореспондент першої шпальти Майкл Щур з'ясував, який вид інвестицій найвигідніший.